Переламні події в історії України, зокрема, російсько-українська війна. Це те, що вже протягом 10 років фіксує воєнна документалістка Ірина Вовк. Її репортажі і подкасти виходили на телебаченні та радіо, а згодом жінка відчула необхідність ділитися наболілим з читачами на сторінках книг. Так, днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація нового видання Ірини Вовк «Рубаки на корчах». Це були в більшості книжки, в яких йшлося про загиблих наших воїнів, про меморіалізацію. Окрім Донецького аеропорту, ізоляція. Ізоляція – це була про історію тих, хто був в полоні, цивільних і військових наших. І Донецький аеропорт – це, власне, про важкі події Донецького аеропорту, а все решта – це, власне, про наших загиблих воїнів, всі інші книжки. Це вже дев'яте видання Ірини Вовк. Від попередніх його відрізняє позитивний та життєстверний настрій. Книга складається з 30 історій наших воїнів, які пані Ірина збирала на лінії бойового зіткнення. Серед героїв нового видання є і наш земляк Володимир Борисов з позивним БМВ. Мала на меті поєднати якісь, знаєте, такі веселі історії, які, де вони чорним гумором сміються з дивовижних, неймовірних ситуацій, з яких цивільні не дуже посміялися. Але вони якось себе так рятують. І поруч з ними стоять такі історії, де волосся дибки встає, тому що ти взагалі не розумієш, як в 21 столітті може таке відбуватися. Чимало близьких людей Ірини Вовк зараз на фронті боронять нашу незалежність. Тож вона і надалі писатиме історії та розповідатиме суспільству про героїв, які борються за наше мирне майбутнє. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».